Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про Ленінопад та наслідки перебування комуністів при владі в Україні. З нами доктор історичних наук Ігор Кочергін. Ігор Кочергін, 44 роки. Доктор історичних наук, професор Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Член президії правління Національної спілки краєзнавців України. Керівник Південно-Східного відділення Українського інституту національної пам'яті. Автор майже 200 наукових публікацій. Хобі – генеалогія, подорожі. Пане Ігоре, я радий вас вітати в нашій студії. Перше питання фактично не стосується теми нашої безпосередньої розмови, але не можна не спитати, оскільки Дніпро обговорює це питання останні декілька днів. Заявлено, зокрема, міським головою про те, що віднайдено можливо віднайдено могилу Олександра Поля, місце його поховання. Ви є автором монографії про Поля. Скажіть, чи буде знайдено могилу? Ну, її вже шукають багато років. До речі, даремно так думаєте, що не пов'язано. Пам'ятник Полю теж руйнували. Тільки це було більше 100 років тому. І звичайні роботяги в Кривому Розі зруйнували поставлений французами пам'ятник Полю. Так що він теж певною мірою до нашої теми причетний. А що стосовно знахідок, то ми точно знаємо, що він похований на Севастопольському цвинтарі або Севастопольський парк зараз біля Лазарівського храму. В пресі і в документах, які нам доступні, не вказано, що він похований саме в храмі. Тобто він в храмі відспівувався, спочатку в Троїцькому, потім в Лазарівському, а похований був десь біля храму, на жаль, не вказано, де конкретно. Оскільки людина відома, то неподалік. Там був цвинтар величезний. Там ховали ж загиблих від часи Кримської або Східної війни, 853-56 років. А окрім Поля, там, до речі, Манжура похований, родина Леонових, це відомі громадські діячі, земські діячі 19-го, початку 20-го століття. Тобто там можна цілий пантеон зробити, в принципі, про що й говорив міський голова наш Дніпра. Тому, чи знайдена буде, тут є багато умов, які, якщо спрацюють, то буде знайдено, чи ж ні. Якщо... Роботи заявлено, що почнуться вже в травні цього року, так що будемо чекати, тут прогнозувати, звісно, власне. Там можна. Це ще треба знайти конкретно от поховання його, але там поховань багато. Ми знаємо, як він виглядав, тобто який у нього був вік. Якщо будуть проведені відповідні тести, ДНК, то у нас є родичі, ну, непрямі нащадки. В Аргентині, якщо? Так, в Аргентині. Тобто, які, в принципі, погодились на співпрацю, але тепер треба, якщо вже це закручується, треба про це вже конкретніше говорити, домовлятися. Коли було. Так, давайте перейдемо безпосередньо до тем нашої розмови. Почнемо з ленінопадів. В Україні їх було таких масштабних два. Це на початку 90-х років і 2013-2014 роки. У чому їх особливості, у чому відмінності? Давайте говорити про те, що ленінопад потрапляє в таку, в контекст антиколоніальних повстань, які тривали на території світу в різний час. Ну, далеко не будемо забігати, ну, бодай останні там 100 років, так? І якщо говорити про повалення пам'ятників, то слід згадати, наприклад, Ірландію 1919 року, коли там почалась революція, то там за ніч буквально всі пам'ятники британським діячам, а конкретно голови цих пам'ятників, були просто зрізані. Тобто це було повстання проти поневолювачів. Те саме було потім в Іраку в 1958 році, коли британському генералу Муоду теж повалили пам'ятник під час революції. І, ну, до речі, нещодавно в США, да, перенесення пам'ятника генералу Лі, тобто не тільки у нас це. Просто говорити про те, що це унікальне явище для України, і ми тут якісь вандали-варвари, я думаю, не варто, тому що це притаманно всім людям на всій планеті. І коли скидається режим, який вважався окупаційним, колоніальним, то, як правило, з ним уходять і його пам'ятники. Просто у нас вони трошки затримались. На Західній Україні просто так сталося, що
Не голодомори, не репресії не змогли вивітрити дух, національний дух боротьби. Тобто були свіжі ще спогади про УПА, багато їх ще й живих було учасників, бійців цих УПА. І тому, звичайно, що в 90-х роках, починаючи з цієї відомої площі перед театром оперного в Львові, і далі, тобто Тернопіль, Франківськ, Луцьк, тобто всі пам'ятники були знищені. Я пам'ятаю, на Західній Україні, що залишалося їх 2 чи 3 пам'ятника на 2013 рік всього Леніна, так? А переважна більшість залишалася центральна, Східна, Південна Україна. І до нас... До речі, у 90-х слід згадати про пам'ятник, що стояв на нинішньому Майдані Незалежності. Ну, звісно. Так, от ну, якщо можна пару слів про це. Там потужний пам'ятник був, він же був присвячений так званій Великій Отечественной Социалистической Революции, Великій Октябрьській Соціалістичній Революції 1917 року. Ну, фактично, перевороту, там не один Ленін. Там ну, ціла... Площа Революції, якщо я не помиляюсь, називалася. Так, угу. Ну, Майдан Незалежності. Так, зараз Майдан Незалежності, то там ціла композиція була, величезна, на місці, де зараз стоїть оця колона, так, України. І його поставили в 77-му році, ну, очевидно, що переворот якраз 17-77-й. Большевики любили цей символізм, як і зараз наші брати менші, то і в 91-му його зняли, тобто він недовго і стояв фактично. Це 15 центральна, років фактично. Так, центральна композиція була в місті Києві тоді, в центральній його частині, і виконувала відповідну функцію меморіальну. Там завжди ж відбувалися якісь заходи. В принципі, як зараз Майдан виконує певну меморіальну функцію і зараз, тільки вже з іншим. Ну, от якщо можна більш докладно, хоча свіжі вже ще в пам'яті, да, спогади, з чого все почалося, саме у 2013 році, наскільки я пам'ятаю, це початок грудня, це пам'ятник на Бесарабці. Тоді, як його називали, Бесарабський, тому що свого часу йому відбили носа. І комуністи відновили з таким він затемненим. Ну, камінь не підійшов, тому ніс був темний, темніший, не сам пам'ятник. Його так це і ще не в 13-му році. Так, раніше, раніше. То його спробували завалити. Верніше, прийшли валити, але поліція тоді оточила, плюс там комуністичний намет стояв постійно, я пам'ятаю, там був перед цим. Ні, я також пам'ятаю, так. І його фактично не охороняли як цінність певну. Лише 8 грудня 2013 року вдалося все ж таки завалити цей невеличкий, в принципі, пам'ятник на той момент. Зараз там постамент просто залишився, люди розібрали його на сувеніри. І це було якраз от цим одним із символів прощання з минулим. Тому що ми знаємо, що режим Януковича використовував совєтські міфи і, відповідно, його діячів для утвердження своєї політичної сили в Україні. Тому що серед багатьох наших громадян України досі, в принципі, є певні ілюзії щодо Леніна, ностальгія за тим періодом. Тому Леніна часто використовували пам'ятник як місце збору, де відбувалися якісь акції суто комуністичні, антиукраїнського спрямування. Тому ці місця притягували якраз антиукраїнські сили. Тому, звичайно, для майданівців Ленін – це як уособлення, матеріалізований, да? Символ цієї тоталітарної системи, який також особлювався з Януковичем, тому скидання Януковича і скидання Леніна – це одного порядку фактично десь були речі. Тобто, фактично, можна сказати, що у 13-му році, наприкінці 13-го року, Ленін став, пам'ятники Леніну стали символом старої влади. Так, у тому числі і тодішньої влади. Ну, а чого б ні? Владіче, це логічно, тому що і комуністи теж ж підтримували партію регіонів завжди. Попри те, що вони заявляли, що вони ніби народна партія, а насправді підтримували антинародну партію, яка була партією олігархів, по суті, справи. І ці пам'ятники Леніна, повторюю, були якимись такими маркерами на мапі, так, за які чіплялася ця влада також, зокрема, символи мають велике значення. Як проходив демонтаж пам'ятників Леніну саме у Дніпрі? Якщо я не помиляюсь, у нашому місті їх було кілька. Аж вісім, якщо бути ну, є точним. Два найбільших. Той, що був на площі Леніна, і той, що біля палацу Ілліча. От якщо перший на площі Леніна, пам'ятаємо, його майже цілий день намагалися звалити. Ну, вечір, ніч, так. Да, о першій ну, годині мається на увазі кілька годин, там, тобто це довго тривало. І санкцій ніякої не було на його демонтаж, тобто фактично це активісти. Ну, ви знаєте, я там тоді був, тоді фактично правоохоронців на площі не було. Ми розуміємо, яка була ситуація, так. Фактично вже була. Але були захисники тоді біля... Були. На площі. На початку були, так. А потім
Десь до 8-ї вечора, якщо не помиляюся. Ну, взагалі тоді була ж думка така, що так, треба знімати Леніна, але в цивілізований спосіб. І була інша думка – знімати будь-як, в принципі. Тому, оскільки цивілізований спосіб, міська влада не схотіла цього робити, я не знаю, з яких міркувань тоді це відбувалося, то під час революції хто там дивиться на владу? Під час революції відбуваються речі, які ідуть з низин, тобто з самого народу, і, відповідно, цей пам'ятник мав би бути повалений, і плюс вже були прецеденти по Україні на той момент, уже в кількох містах вони були скинуті, в центральній Україні. От дійшло і до нас справа, просто він був великий, потужний, тобто металевий, із бронзи, і лише після того, як його підпиляли болгаркою, то тоді вдалося його завалити, і пам'ятаємо, що і водій не хотів допомагати вивозити тоді. Тобто люди за цією інерцією, да, пам'яті, інерцією свідомості, от чомусь вважали, що це якось може відбитися на їхній долі, тобто негативно. Тому не хотіли брати участь. Але, як бачите, минуло вже скільки? 6 років, так? 6 років, так. Ну, от, власне, ми чому і говоримо про Ленінопад, да, 6 років. 6 років якраз минуло вже, хто там пам'ятає, де той Ленін стояв. Зараз там спокійно собі ковзанка. Як на мене, погано стоїть. Краще, ніж Ленін. А от уже другий Ленін біля Палацу Ілліча, от тут цивілізовано зняли, там його чи завод Петровського, по-моєму, забрав, чи… Ну, на балансі. Так, взяв собі. Спокійно зняли. Тобто тут, коли вже стало зрозуміло, що Ленінам не зберегтися, тобто їх далі почали зніматися їх більш активно і спокійніше по всьому місту. Включно потім із касіором, який був на лівому березі, стояв, і з табличками Дзержинському на управління залізниці нашої. Тобто все, що вже знімалося, цивілізовано. Побіда комунізму неізбіжна. О, так, так, це теж цей, або біда комунізму неізбіжна, як там було замалювало. Тобто зараз там, ви знаєте, меморіал і Небесної Сотні, і загиблим в російсько-українській війні, тобто там він, ну, явно був недоречний, той Ленін. У нас. Все-таки, як історику, чи не жалкуєте, що від Леніна, який стояв на центральній площі, залишилась фактично лише голова, яка зберігається в музеї АТО? Ну, не те, щоб я сильно жалкую, Леніна їх достатньо було, але раз вже так сталося, тобто, що жалкувати за втраченим? Я розумію, що для декого Ленін встановив певний ідеал, але цей ідеал був сформований фактично пропагандою, і він був ідеал дутий, тобто неправдивий ідеал, який пов'язаний був фактично з ліквідацією української державності, але людям нав'язували, ніби він якраз створив Україну, тобто все навпаки було. Тому те, що його зняли, я абсолютно не жалію, навпаки, наше місто очистилось, слава Богу, від цих болванів. І для тих, хто говорить, що це наша історія, то історія ж вона, як, вона ж не тільки в монументах, в якихось табличках, вона і в книжках, тобто вона в головах, вона в музеях. То, як на мене, така історія, якщо і повинна залишатися, то вона повинна залишатися в просторі меморіальному, який, як правило, виконують роль музеї або якісь парки. Тому, коли ви прийдете в історичний музей, то ви там побачите і свастику теж, в принципі. Так? І цей серп і молот, і Леніна, і Гітлера портрет, тобто і інших діячів. Тому що, якщо ми це забудемо, то висока ймовірність, та 100%, що це повториться. Тому дітям треба розповідати, що це за дяді були, що це за Ленін такий був, що це за Касіор, що це за Дзержинський, який в Кам'янському стояв. До речі, в Кам'янському Леніна спокійно зняли. Ну, тодішньому Дніпро Дзержинського. З Дзержинським там були питання, бо він же ж там на центральній площі, фактично іменем його міста було названо, але його пізніше таки зняли, слава Богу. Так? Тому ці персонажі, їм місце в музеї. Ну, або, як це зробили наші сусіди північні, західні, литовці, в парку Грутас. У них цілий парк, під таке місто у них Друскінінкає. Друскінінкає, там у них є музей совєтської скульптури. Тобто, і там зібрані всі, ну, які збереглися на той момент пам'ятники, не тільки Леніну, Марксу, Енгельсу, там іншим діячам, Дзержинському. Так само зробили біля Будапешту в Угорці, так само чехи зробили, ну, естонці, ясне діло, і литовці. Тобто наші сусіди, які теж були в колоніальній залежності певною мірою від тодішнього Радянського Союзу, от вони якраз зробили все цивілізоване, зараз на цьому виховують своє, ну, молоде покоління, тобто, і ще й гроші на цьому заробляють, розумієте? Тобто в парк зайти. Плюс це фактично парк до певної міри там і розваг, і водночас ти поринаєш у ту совєтську епоху. У нас, до речі, теж такий з'явився перший. У нас є, да, в Сумській області. В Сумській області в вересні, по-моєму, 2019 року з'явився такий парк, він називається парк радянського періоду, біля Путивля, містечко таке, ви знаєте.
то правда там з ідеологічним наповненням трошки є нюанси, але загалом, тобто там от зібрані ці скульптури з Сумської області. У нас же ж теж ідея вже кілька років гуляє. Да, до речі, я хотів запитати саме про це. Наскільки я знаю, була ідея спочатку створити парк комуністичного періоду, чи диктатури, чи тоталітарного періоду, як завгодно можна назвати. Спочатку в парку Дружби, це на виїзді з міста. Потім, ну, я говорив з начальником КП етнографічні парки Каюком, да, потім він говорив, що була ідея створити у промзоні такий парк. Чому ця ідея так і не реалізована? Адже ці пам'ятники, вони взагалі-то є, вони розкидані по місту. От, і чи буде це зроблено? Зараз ті, що залишилися пам'ятники і зняті цивілізовано, вони в одному з підприємств зараз приватному, тобто це колишнє комунальне підприємство, зараз приватне. Там вони зібрані, єдине, що, звичайно, руйнуються. Там є бетонні, гіпсові, то вони поступово руйнуються. А вони хоч якось там накриті? Чи ні, звичайно, їх так звезли. Тобто, думала, що парк тоталітарного періоду має постати от, ну, от, в минулому році, може в цьому році. Буквально от місяць тому приїжджав представник Українського інституту національної пам'яті з Києва, з відповідного відділу Віталія Огієнка. То ми оглядали місце імовірного парку тоталітарного періоду, це НТЗ, тобто Ніжньодніпровський трубний завод, колишній Підчука, так? То там територія індустріального, передбачається індустріальний парк, ну і там виділяється, в принципі, парк тоталітарного періоду. Тут просто є багато нюансів і суб'єктивного, об'єктивного характеру, не тільки в гроші все опирається, в принципі. І, як на мене, от якраз це і є. Тобто, коли говорять, що це наша історія, так давайте, будь ласка, сприяти тому, що цю історію зберегти. Тобто звертатися до міської ради, і раз ви хочете зберегти ці пам'ятники, вони не мають права стояти на території міста, тобто на вулицях, площах, тому що ці люди несли з собою смерть, зубожіння, ну, не люблю цього слова, тобто фактично знищення української державності як такої. Тому вони не мають права стояти у нас на площах. Але в парках тоталітарного періоду в якості ілюстрації того періоду показати, як діяла ця тоталітарна система, як вона знищувала людей, це має бути. Так от, будь ласка, якщо ви боретесь за збереження історії, то, напевно, треба якось листа написати, активну громадську групу створити. І тоді, можливо, це ну, міськрада змушена буде реагувати на це якимось чином, і, можливо, це зрушиться з місця. Так, активні окремі активісти, їх небагато. Той же Дмитро Каюк, так? Або із... Ну, це чиновник. Так, Олена Іваницька, це з громадської організації, ну, з КП теж іншого. Тобто, ну, і я теж там, і багато інших людей. Тобто цього недостатньо, напевно, для того, щоб реалізувати цю ідею. Угу. А звичайна людина може от подивитись хоча б на ці пам'ятники, як вони виглядають? Питає, як журналіст. Ні. Ну, звичайно, ні. Як журналіст, я думаю, можна домовитись. Хоча ми так і не потрапили. Тому що приватний підприємець, який якраз взяв оренду ту територію, де зберігається, просто не пустив нас. Ні, немає права так. Ну, от тому це, напевно, треба заздалегідь. Ну, і ще він, по-моєму, представник ОПЗЖ, то... Там ставлені якраз до цих пам'ятників. Ні, ну скоро вибори, так що спробуємо домовитись. До речі, пане Ігоре, ви згадали про те, що у Києві зберіглась колона, де стояв Ленін, у Дніпрі вона не зберіглася. Не зберіглась. Да? Це, якщо я не помиляю, ну, я не помиляюсь, в серпні 2014 року вона була демонтована комунальниками. Так, остаточно. Я не знаю, де ні, у мене два шматочки вдома залишилось. Вам пощастило. Да. Чому так? Чому в Києві зберігли, у нас не зберігли? Ну, це питання не як до історика, як до громадянина. Тоді ще до його повалення мова йшла про те, щоб давайте якось його зняти з тим, щоб зберегти. Але оскільки там була така ситуація неконтрольована. Я про колону сам питаю. Так, неконтрольована, то минуло кілька місяців, напевно, вирішили кудись вивезти і не проконтролювало цю ситуацію. Тобто, ну, власне, я не знаю, під що використовувати цю колону. Тобто, вона значно була пошкоджена тоді. І доволі, ну... Ну, там такий, як меморіал Героям Небесної Сотні був. Так, певний час був, так, я пам'ятаю, якраз на тому пам'ятнику. Це, до речі, теж символічно, тому що сама діяльність Леніна, це якраз от, цей Майдан до певної міри є наслідком діяльності таких осіб, як Ленін. І поки не подолано якраз от і оці війни пам'яті, да, не закінчились, то я думаю, ці революції в нас тривали і тривали.
Пане Ігоре, ви згадали про роль Леніна в історії України. Да? От, ви знаєте, я не знаю, не така вже і стара людина, 88-го року народження, у 90-му перший свій віршик вивчив. «Это Ленин на портреті в рамки зелені густой был, лучше всех на світі», ну і так далі. Да? От, чи можна таку постать, як Ленін, малювати однією фарбою? Питання... чисто, як до історії. Та, як і будь-яку людину не можна малювати однією фарбою. Ні, звичайно, не можна його чорною фарбою. Тобто там, я думаю, темні кольори здебільшого, бо фігура не те, що суперечлива. Тобто, якби Ленін трошки більше прожив, то я думаю, що він став би не краще за Сталіна. Тобто, власне, і перші концтабори, і знищення опонентів, це ж почалось від Леніна, просто в нього часу на це було мало, там всього 6 років, да, до його смерті. Тому він не встиг себе проявити в повну силу. Тобто, його продовжувачем і спадкоємцем цілком є Йосиф Віссаріонович. Тобто, те, що виробляв Сталін, в принципі, робив і Ленін. Просто він був більш інтелігентний. З освітою непоганою, розумієте? Тому він це робив, ну, умовно кажучи, більш вишукано, ніж Йосиф Віссаріонович. А згадаємо, Гітлер, він неодноразово заявляв, що він учень Леніна. Тобто от про це є просто написані тексти. Тому у Леніна вчився Гітлер. Тобто як можна цю людину ставити на п'єдестал і вчити? Ну хіба що, якщо ви збираєтесь створити якусь корумповану групу злочинну, тоді да, Ленін у вас може бути героєм. Але все-таки, от, скажімо, ну, є різні оцінки цієї постаті в історії і серед істориків у тому числі, да, я сам закінчив історичний факультет, пам'ятаю це. Викладати от історію радянського періоду для школярів, для, скажімо, студентів університету, хоча це різні речі, з вашої точки зору, мають лише зі спрямованістю, що це було погано, хоча ми розуміємо, що діють закони про декомунізацію. От як це? Все-таки там НЕП був. НЕП – це, до речі, не також погано було, ну, на той момент. Ну, це ж той відомий танок Леніна. Крок назад, два вперед. Тому НЕП і українізація – це вимушені кроки Леніна, які, от якраз я ж кажу, він був освічений. Він розумів, що якщо він почне закручувати гайки, як це робив Сталін, то це призведе до вибуху. А на той момент ще тривали повстання по всій Україні і не тільки. Позитивно. Я б його позитивно не представляв. Ми, ви як історик, нехай навіть і за освітою, а не за, якби, ну, не за фахом, роботою, по документам, але не за заняттями. Так, ви не історик. Тобто я як історик, якщо я беру постать якусь для вивчення, це не означає, що я буду його очерняти і писати тільки погано. Тобто я буду писати все, що я знайду в джерелах. Тому дехто вважає Леніна непоганим публіцистом. Тобто він же ж там написав кілька десятків томів різних робіт. Але я чув думки про те, що це роботи доволі хаотичні. Однобокі. Так, його думки не є аж такими геніальними. Тобто він багато що переписував просто у Маркса, Енгельса, Прудона і багатьох інших соціалістів французьких і так далі. Тому вважати його генієм сучасності – ні. Він талановита людина, звичайно, був. Тому що так знайти шпаринку серед різних політичних сил в той час, коли там, ну, просто війна і революція почалася, або переворот, хто як його там називає, а він зміг в таких складних умовах, тобто шанси там були дуже низькі у нього завоювати владу. Він і взяв цю владу і зміг переконати тих, хто за ними йшов, тому що от він зробить державу, яка буде для народу. Тому це мало кому вдається. Тому тут так, він дійсно талановитий був політик, йому вдалося переконати. Ну, Гітлер талановитим політиком був. Так, ніхто не заперечує, що Гітлер талановитий був. Але ж ми не беремо його в приклад. Давайте зараз використовувати Гітлера, який автобани там будував, да, піднімав економіку. Да. Давайте візьмемо за основу. Тоді до чого ми прийдемо? Знову до Холокосту чи що? Ні, не будемо брати його, звичайно, ні Леніна, ні Гітлера, ні Сталіна. Ні Полпота, ні інших, які причетні до знищення мільйонів людей. Чим би ви не мотивували свої наміри, тобто заради світлого майбутнього, але ще ви йдете до світлого майбутнього і знищили кілька мільйонів людей, ну якось вас за приклад брати не хочеться. Таке питання, з вашої точки зору, чи слід розрізняти наслідки правління Леніна, Сталіна, Хрущова, Брежнєва? Це все-таки трохи різні комунізми, так скажімо, були для України. Для мене все це... Хай би хто, як не, тобто є різні оцінки, але я це вважаю окупаційним періодом.
або колоніальним, більш так м'яко. Так? І всі ці діячі, я думаю, якби Гітлер би вижив, і війна закінчилась інакше, наприклад, так? І за ним прийшов якийсь інший політик, більш поміркований, наприклад, так? То наступники його були б не гірше або не краще за Хрущова. Тобто Гітлер би став якимось там теж вождем, засновником Нового Рейху, а наступники його вже таких не чинили злочинів. Так само, як і Хрущов. Тобто, ну що, він там розігнав кілька тисяч, може, дисидентів та і все, але масових знищень не було ж, як за Сталіна. Ось. Тому це речі одного порядку. Просто Хрущову, Брежневу, Андропову вже не довелося воювати про такої кількості, як вони вважали, ворогів, да? Тобто інакодумців. Тобто вже на той момент суспільство було, його воля до опору притлумлена. І лише окремі відчайдухи продовжували боротися. Але суть залишалась та сама, просто кількість жертв була інша. Але все-таки перебудова, такий вибух стався. Ну от Горбачов – це останній, так би мовити, із тих, який реально спробував… Вчора Язов помер, да? Останній маршал радянського… О, я не чув про це. Не чули, да, Язов? Да. Земля йому бетоном, да. Да, отака історія на якому 96-му році життя. Пане Ігоре, мабуть, уже одне з останніх питань. Як ви оцінюєте наслідки декомунізації в Україні проведеної? Ну, наслідки… Чи ще рано говорити? Те, що не стало цих пам'яток, пам'ятників цим тоталітарним діячам, це однозначно плюс, як на мене, плюс перейменована вулиця. Тобто нарешті у нас вулиці звучать не просто по-українськи, це там багато імен і російських, і єврейських, і вірменських, і так далі. Але по цим вулицям тепер приємно ходити, тому що це або письменник, або науковець, або громадський діяч, або просвітянин, або вчитель, або там ще хтось, а не якийсь там то чекіст, то КГБіст, то якийсь партійний діяч, то якийсь маршал, який причетний до знищення людей. І йдеш і думаєш, тобто, ну, серед чого я живу. Тому от в цьому позитив. Але ж декомунізація не тільки полягає в тому, щоб знищити, ну, сліди перебування комуністів на території України, а ще й змінити свідомість людей. Щоб свідомість людей працювала не в парадигмі «людина для держави», а в парадигмі навпаки, що «держава для людини». Тому що ті пам'ятники були символом от якраз цієї парадигми. Тобто людина – ніхто, людина – гвинтик, держава – все. Це Ленін. А діячі, які такі як Підмогильне, наприклад, да, тобто це от діячі, які боролись проти держави. Тобто от людина – пріоритет, а держава – лише інструмент для здобуття якихось благ для цієї людини. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з доктором історичних наук Ігорем Кочергіним. На все добре.